Студіоканал Крістіан Фешнер представляє Жан-Поль Бельмондо, Ракель Велш, у фільмі «Чудовисько». Автори сценарію Мішель Одіяр, Клод Зіді та Мішель Фабер. За участю Деніса Валя, Реймона Жерома, Джейн Біркін, Джоні Холідей та Іва Мурузі. У ролях Шарль Жерар, Клод Шаброль, Маріо Давід, Анрі Женез, Жюльєн Гіомар та Альдо Мачіоне. Оператор Клод Ренуар. Композитор Владимир Косма. Режисер Клод Зіді. Майк, я ж казав, що не хочу бачити твого обличчя. Джейн, твого обличчя я теж не хочу бачити. Я не хочу бачити ваших облич у кадрі. Починаємо, всі по місцях. Всі по місцях. Притискайся до стіни, це ж не важко. По місцях. Мотор. Знімаємо. Анонс. Скорбота, епізод 125, дубль 7. Починаємо. Давай. Давай! Каскадери, досить! Перейдемо до серйозних справ. Джонні Голідей і Джейн Біркін, ваш вихід. Знімаємо милу романтичну сцену. Ось карниз сьомого поверху. Підіймайтесь обережно, отак, обережно, добре. Навіщо було турбувати каскадера мого рівня? Зате тобі добре платять. Не люблю марнотратства. Тихо! Епізод 126, дубль перший. Почали. Ці двоє досі тут? Щезніть, і щоб до 10-ї завтрашнього ранку я вас не бачив, ясно? Що означає завтра о 10-й? Завтра о 10-й? Не знаю. Гіацинте, Джейн питає, що означає завтра о 10-й? Мсьє Фешнер, я не знав, що ми потрібні завтра. Трюк з машиною, зйомки о 10-й. Ні за що. Що означає ні за що? Те, що завтра о 10-й міс Джейн Гарднер виходить за мсьє Мішеля Гоше.
Не зачекаєте до кінця зйомок? Ні за що. Марселю, знайди їм заміну завтра на 10-ту. Не нервуйтеся, месьє Фешнер. Домовимося. З вами? Смієтеся? Але ж можна щось придумати. Ніхто нічого не буде придумувати. Джейн. Ми одружимося завтра о 10-й, крапка. З таким самим успіхом можна одружитися об 11-й. О 12-й або ніколи. Якщо нас звільнять, замість весільної подорожі до Венеції, матимеш вихідні у Люневілі. І що? Я спробую домовитися. Нам пощастило, Едуард мені не відмовить. Едуард? Мер 18-го округу. Я добре його знаю, ми вчилися разом. Якщо я попрошу перенести церемонію на годину... Ні. Пастіс, завтра ввечері сім'я Гоше пригощає вас шампанським. Завтра великий день. Куди поїдете у медовий місяць? До Венеції або до Люневіля. Вона тебе послала? Ти що? Згодна за однієї умови. Щоб виграти час, ви поїдете з дому у весільному одязі. Їхати на зйомки у фраку? У фраку? Так, залишився фрак і мантія академіка. Он воно що. Це вже він? Це вони. Яцин поїде з вами у весільну подорож? Він не посміє. Ти не готова? Знаєш, котра година? До мерії 5 хвилин ходу. Я не про мерію. Що таке? Циліндр – це не занадто? Допоможи застебнути сукню? Так, Люба. Бери нитку іголку, зашиємо по дорозі. Ти навіть не похвалив моєї сукні. Вона прекрасна. Ходімо. Їдь повільніше, так буде зручніше. А ще зручніше буде, якщо ми встигнемо на зйомки. Стій, стій. Що з тобою? Повтори, що ти сказав. Не знаю. Я радив Доріс, як краще пришити. Ні, я почула слово зйомки. Ти хочеш, щоб я сьогодні працювала? Ми ж домовилися. Я ні з ким не домовлялася. Знову твої витівки. 10-та зйомки, 11-те весілля. І завтра ви вже будете милуватися Венецією з гондоли, якщо сварки не завадять вам одружитися. Негідник. Дайте молоток, я його... Мадам Гоше має рацію. Мадам Гоше? Жартуєш? Ти можеш не дочекатися, що я нею стану. От стара потвора. Тобі місце не смітнику. Чому не на собачому цвинтарі? На, заслужив. Ви два чоботи пара. Визнай, що ти з ним заодно. Визнай, виродку. Епізод 52, дубль перший. Почали. Стоп. Що таке? Ми знімаємо вічну скорботу небатька нареченої. Шкода? Перевдягайтеся бігом. Епізод 52, дубль 22. Почали. Котра година? Не бійся, встигнемо. Еш. Ми готові? А ми ні. Ми вшиваємося за 10 хвилин. Щоб не казали, що я їх не попередив. Епізод 52, дубль 23. Почали. Епізод 52, дубль 25. Почали. Прекрасно. Тепер продовження. Дублери по місцях. Ваш вихід, дітки. Я сказав у 10.30, я дотримав слова. Спробуй зробити все з першої спроби, чи я прошу забагато. Це навіть не каскадерський трюк. Таке враження, ніби я краду гроші. Навіщо було турбувати людину мого рівня? Майк? Майк? Ти мене чуєш? Чую. Треба під'їхати якнайближче до камери, зрозумів? А вже ж? Мотор. Епізод 53, дубль перший. Майк? Давай.
Я ж сказав, як найближче. Це називається як найближче? Людина твого рівня. Я зупинюся за міліметр від камери, якщо мені не заважатимуть. Від твого дзищання голова пухне. Дзищання? Тепер мені все зрозуміло. І що ж тобі зрозуміло? Що я мало не вийшла за дебіла. Ви ще можете передумати, Люба. Вас ніхто не примушує. Шкода. Гарна була б пара. Дебіл і стерво. Епізод 53. Дубль другий. Почали. Майк, давай. Не забудь до камери, а не на камеру. Пильнуй свій автомат, а кермо залиш мені. Гальмуй. Чорт, гальма. Обережно. Трохи не вписалися. Не рухайся. А доведеться. І цей негідник. Не здара ще буде мені вказувати. Забери це слово назад. Яке? Негідник? Не здара. Дебіле я ще стерпів, але Мішель Гоше не здара? Ніколи у світі. За це я дам тобі ляпаса. Бідолашні вже думають, що Бог забув про них. Вони добре вас знають. Мсьє мер? Як справи, голуб'ята? Дозвольте відрекомендувати вам свого друга, мера 18-го округу. І що має зробити мсьє мер? Гіацинте, забирайся. Що ти бормочеш? Забирайся, буде біда. Що зробить мсьє мер? Поєднає вас шлюбом. Мсьє мер, вам слово. Мсьє Гоше Мішель, чи бажаєте ви взяти за Мішель Гоше он той? Мсьє Гоше Мішель, чи бажаєте ви взяти за дружину мадмуазель Джейн Гарднер? Хіба по мені не видно? Я поставив вам запитання, відповідайте, так або ні? Так. Мадмозель Гарднер Джейн, чи згодні ви взяти за чоловіка мсьє Гоше Мішеля? Ні. Мадмозель Американка, вона не зрозуміла. Повторіть. Мадмозель Гарднер Джейн, чи згодні ви взяти за чоловіка мсьє Гоше Мішеля? Лайно. Вона марить. Образи міської влади під час виконання обов'язків. Це вам так не минеться. За таке можна сісти за грати на 3 місяці. Зачекайте, ми допоможемо місту матеріально. 3 місяці – це ще нічого. Сподіваюся, тобі всиплять по максимуму. Доживатимеш старою дівою десь на середньому заході. Будеш беззубою, бо там вода насичена вапном. І груди у тебе виснуті стануть пласкі. Будеш писати мені порнографічні листи. А я читатиму їх Гіацинтові заради сміху. А я тим часом одружуся з королевою Кашміру. Що зі мною? Яке дивне відчуття. Хвойда! Вбивця! Лікаря! Лікаря! Мене хочуть убити! Вона хоче мене вбити. Вбивають. Лікарю, допоможіть. Сестрички, рятуйте.
Підам мужик. О, Майк! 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 Ти божевільний. Ти ж на реабілітації. Треба, щоб суглоби не закостеніли, якщо хочеш і далі зніматися. Я маю кращу ідею. Припини. Допоможи мені. Підглядаєш за жіночками, щоб серце не закостеніло. Удома тобі буде набагато краще. Хочеш, я попрошу лікаря? Ні, цей дурень хоче, щоб я побула ще тиждень. До речі, про дурнів. Від Майка є новини? Він думає, що ти вдома. Листи надходять щодня. Ти скучила? Смієшся? Привіт, Доріс. Від Джейн є новини? Це та страшненька американка, що була у мене закохана. Ми його не бачимо. Люба Доріс, а ця старенька твоя матуся? Мерзотник. Був би я здоровий, перестрибнув би стіну і зґвалтував її, як у Карпантрасі. А що було у Карпантрасі? Там сад моїх мрій. Там я познайомився з Джейн. Вона жила у Золотому Леї. Я піднявся до вікна по стіні, зайшов і зґвалтував її тричі. Тільки два перші рази помилився вікном. Смієшся з каліки? Про таке годі було і мріяти. Ти не каліка, а такий собі інвалід. Пенсія 50% зарплати, якщо з тобою живе ще хтось. Окрім тебе, люди діляться на дві категорії. Тих, хто платить внески, і тих, хто їх витрачає. Привіт, Майк. Здорово, Майк. Привіт, Камію. Золота пора, синку. Дивись, я вже мовчу про всі трюки, від яких я відмовився. Людина, ядро, пантера і так далі. А що з кіно? Повний маразм. Знімають лише психологічну маячню, мелодрами і політичні п'єси. Ми вчасно від них пішли. Ось рахунок від господаря 250 франків. Якби ти сходив у туалет... Добрий день, мсьє. Привіт, Янголе. Добрий день. Можна подзвонити? Так. Хто це такий? Мішель Гоше, каскадер. І що? Хочеш рагу? Ні, дякую. Точно? Воно смачне, але я не хочу. Дякую. Я можу поговорити з Мішелем Гоше? Мішель Гоше? Вийшов у туалет. Є його імпресаріо. Чудово, покличте його. Яценте, вас. Якийсь кінопродюсер. Що, знову? Вибачте, що турбую. Кажіть коротко. Ми дуже хотіли б, якщо на наше велике щастя мсьє Мішель Гоше вільний, запропонувати йому контракт на 3 тижні зйомки у Нью-Мексико 20 тисяч доларів. Скільки? 20 тисяч доларів. Чи 50 тисяч дойчмарок, якщо тільки мсьє Гоше не надає переваги швейцарським франкам. Мсьє Прамаунт особисто передає йому вітання. Розраховую на вас. Дуже дякую. От старий пеньок. Навіщо вигадувати про контракт на 20 тисяч через борг у 250 франків? Певно, залишились без гроша. Щось ти довго там сидів.
У мене все гаразд. Тобі щойно дзвонив продюсер. Питав, чи не зацікавлять тебе 20 тисяч доларів. Сподіваюся, ти не погодився. Бо з нього я візьму 50 тисяч. Навчимо його вбічливості. Хай не дзвонить, коли люди обідають. Мсьє, добрий день. Привіт. Хочу тобі дещо запропонувати. Ми вже не знаємо, як від них відбиватися. Кажи вже. Мене треба замінити в супермаркеті. Трюк з канатом. Якщо Майк не дуже хворий, він у кращій формі, ніж будь-коли, як новенький. Але тепер я не беру всі замовлення, я їх відсію. Ясно? Не ображайся, Сантосе, але ти загрузнув у продуктах харчування. У мене репутація в кіно. Я не можу собі цього дозволити. Вибач. Що ж? Бувайте, хлопці. Бувай. Ти здурів відмовлятися від роботи? Мені пропонують контракт на 50 тисяч, а я буду працювати у супермаркеті? Майк, прокинься! Синку! Твоя правда. Сантосе! Банзані! Сьогодні у продажу спагетті Панзані. Наша горила їх обожнює. Вона дуже любить спагетті Панзані. І я теж. Сьогодні ви платите за 1 кілограм спагетті і забираєте додому 2 кіло. Починаємо продаж. Слухайте, а ви супер, присягаюся. І не зрівняти Сантосом, якого я вважала найкращим. Різні вагові категорії. Це я ще не розігрівся. Мало тренувався. Ви ходите у кіно? Коли запрошують. Бачили савану у вогні? Так. Це я стрибав з Баобаба. З 15 метрів. Та ти що? Хотіла б знову це побачити? Так. Я вам покажу. Зачекайте. Клас. Агоу, Маупо, зараз не час. Можеш про мене забути, друже. Савана у вогні. Дивіться уважно. Чорт, мій намет. Я зрозумів, стаю на касу. Це вирішить суд. А хто ви? Я вас не знаю. Ви бачили савану у вогні? Це він стрибав з Баобаба. Все, досить. Мадам Муфруа соціального забезпечення. Добрий день, мадам. Мсьє Бар, агент з виплат. Здравствуйте, мсьє. Я хочу побачити мсьє Мішеля Гоше. Будь ласка. Сідайте. Я його попереджу. Піду, приведу мсьє Мішеля Гоше. Майк, вставай швидше. Одягайся, прийшли люди з Собезу. Діти, біжіть, покличте Майка, він у супермаркеті. До нас прийшли люди зі страхування. Знайдіть вагітну жінку, бігом, бігом! Він буде за секунду. Одягається і йде. Добрий день, месьє. Добрий день, мадам. Доброго вам дня. Здається, стан вашого чоловіка – біда. Це болісне рішення, але мій обов'язок – покласти його в лікарню. Змилуйтеся, мадам, із соціального забезпечення. Не забирайте моєї дитини, мого херовима. Змилуйтеся, благаю вас. Здається, у вас більше дітей, ніж минулого разу. Скільки їх у вас?
Сім. Ні. Вісім. Ні, ні, сім. Але скоро буде вісім. Здається, він цьому радий. Це його єдина радість. Щоб він міг отримувати пенсію, я підтвердила, що хворий нетранспортабельний. Тюльпани. І вона. Дякую. Вона. Іду. Тебе виписали з лікарні? Як справи? Було добре, поки ти не подзвонив у двері. Ти не змінилася. Я прийшов не до тебе, а до Доріс. Фулько! Забирайся! Навіщо ти увімкнув світло? Тобі не можна сидіти у темряві. Ти згадуєш, сумуєш. Я не сумую, у мене меланхолія. Яка різниця? Та сама, що між сп'янінням і відключкою. Хвилинку. Це не ті гади з Собезу. Може, з чеком? Нещасне кохання компенсують? Не мили дурниць. Привіт, Сантосе. Привіт, Гіацинте. Майк, привіт, Сантосе. Вигулюєш хижака? Я знову прошу про послугу. У мене гала-концерт з трьома дювалями. Справжня трапеція. Мушу їхати негайно. Не заміниш мене у супермаркеті. Я б з радістю, але ти чув, чим все скінчилося. Так, але вигнали тебе, а не мавпу. Добрий день, шановні друзі! Триває великий рекламний тиждень Панзані, тому я скажу лише два слова «спагетті Панзані». Ось і наша супергорила, яка любить панзані. Панзані – це життя. Цього тижня ви отримуєте 2 кілограми панзані за ціною одного. Панзані – це життя. Ура, спагетті панзані! Вона любить панзані, тільки ними і харчується. Панзані – це життя. Це життя, це справді життя. 2 кілограми за ціною одного. Починаємо продаж. Починаємо продаж. Джейн. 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 Джейн!
Мені пастіс. У Росії щойно приземлився «Конкорд», і ми чекаємо на важливу подію у світі кінематографу. До Парижа прибуває Бруно Феррарі. Бруно Феррарі – улюбленець усіх жінок. Незрівнянний чорний шейх, білий орел, а також син Петтона і остання атака. І, звичайно ж, незрівнянний, фантастичний Наполеон. Усі ці назви асоціюються у наших телеглядачок з ім'ям чоловіка, що прибуває «Конкордом» – Бруно Феррарі. Бруно Феррарі завжди з усмішкою на губах. Добрий день, Бруно Феррарі. Раді зустрічі з паризькими шанувальницями? Так, і новій зустрічі з Парижем. У якому фільмі ви знімаєтесь? Це буде пригодницький фільм «Шпигун – улюбленець жінок». Фільм з напруженим сюжетом, небезпека, каскадерські трюки. Так, я люблю ризик. І ви будете наражатися на небезпеку, щоб спростувати чутки, що ви іноді користуєтеся послугами дублерів. Можу відповісти, хіба що з невагою. Подивіться на мене. Хіба мені можна знайти дублера? На другому каналі футбол. Ні. Які трюки будуть у цьому фільмі? Їх буде багато. Я буду на літаку, падатиму вниз. Як це на літаку? З височених сходів. З самої гори. І все сам, любий друже. Будь ласка. Ні, мене хтось щипає, це неприємно. Ні, правда. Не штовхайтеся. Мадам Камі, давайте футбол. Так. Навіть не думай. Отже, ви любите небезпеку? Так. Верхи на літаку, верхи на літаку. Самураї нагору. Ставайте по місцях. Мадмуазель пристіла лобо. Дуже добре, отак. Де Бруно Феррарі? У себе в фургоні. То поклич його. Швидше, асистенте. Бруно Феррарі, твій вихід. Бачиш, Бруно? Так. Все просто. Бачиш драбину? Починаємо, підіймаєшся. Куди? Куди? Скажеш нагору, підіймусь нагору, скажеш досередини, буде досередини, скажеш стрибай, я стрибну. Обережно, я не хочу несподіванок. Припини. Він такий милий. Дякую, Бруно, нагору. Діти, не чіпайте його. Якщо він каже, що може, значить зможе. Бруно, прошу, підіймайся. Добре. Готові? Надягніть маски. Добре. Увага, мотор. Починайте. Бруно, готовий? Давай. Давай. Зніміть мене, швидше, зніміть мене. Стоп. Механіки, зніміть його. Швидше. Вони навмисно це зробили, щоб отримати страховку. Вам не соромно? Драбина навіть не прив'язана. Попереджаю, в фільмі є елементи повітряної акробатики. Як їх зняти, якщо він пищить за 3 метри від землі? Або він, або я, Серджо Кампанес. Нещасний макаронник, твої 3 останні фільми були такими нікчемними, що їх не пускали навіть на безплатних каналах. Як ти смієш порівнювати себе з тим, чиє ім'я вимовляють 400 мільйонів жінок, коли їхні чоловіки хропуть, відвернувшись до стіни? Ти знайдеш йому дублера. Негайно. І для всіх трюків. Але у фільмі самі трюки. Стій, дай попередню. Це що треба. Халло! Ну що? Хто це? Бруно Феррарі? Рудольф Валентино атомної ери? А от і ні. Ось Бруно Феррарі. А це Мішель Гоше, каскадер. Знаю. Хочете взяти його? Так. Тоді я все скасую. Скільки це мені коштуватиме? 2 мільйони 600. Клятий Майк. Так, пригадую.
Шалена голова, але серце добре. Симпатичний. Не розумію, що ви з ним не поділили. Це ви що з ним не поділили. Вибачтеся, старий, плазуйте перед ним, але щоб завтра вранці він був тут. Що будете? Агат, страву дня. Дві. Вип'єте щось? Так, я трошки. Ні, нічого. Трошки. Нічого. Може, за два тижні щось з'явиться. На ярмарку квасолі будуть трюки з машинами. Ярмарок квасолі. Малий, я роблю, що можу. Тут ти себе перевершив. Мсьє Мішель Гоше до телефону. Хто питає? Хтось з кіно. Я веду його справи. Алло, мсьє Гіацинт? Чого ти дзвониш у цій порі? Можливо, для Гоше знайдеться робота. Він одужав? Звичайно. Але якщо ви збираєтеся повторити вчорашню пропозицію, я вас навіть слухати не буду. Нічого я не буду слухати. Ви хочете славетного Майка Гоше, так чи ні? Наші умови 500 тисяч франків за день, фургон з обігрівом і костюмерку. Це все? Ні, не все. Мсьє Майк Гоше хоче, щоб його ім'я було окремим титром. Що ще? Водія, перукаря і масажистку-азіатку. Торгуватися не будемо. Бувайте. Не забудь про напої. То був не ти? Ні. Алло? Мсьє Фешнер? Мсьє Фешнер? Що таке? Вони зовсім збожеволіли. Хто? Гоше з імпресаріо. Хочуть 500 тисяч франків на день, фургончик з обігрівом, костюмерку, перукаря, водія, масажистку і спиртні напої. Я кинув трубку. Ви бачили довгу чергу жебраків за безкоштовними обідами, Станісласе? Ви там опинитесь, якщо негайно не приведете мені цього хлопця. Я хочу, щоб з ним поводилися, як з генералом з Уганди. Ідіть. Мсьє Гоше? Вибачте. Дякую. Заходьте, я його приведу. Заходьте. Сідайте, будь ласка. Одну хвилиночку. Сідайте. Сідайте. Вибачте, доведеться зачекати. Я маю його вдягти, а ще він трохи глухий. Покличте Майка! Майк, Майк, швидше до тебе прийшли! Добрий день, мсьє. Я мадам Гоше. Мій чоловік зараз буде. Це наші діти. Мій бідний чоловік. Пропустіть каліку, пропустіть каліку. Боже, він зовсім хворий. Гірше не буває. Не буває. А ми хотіли дати йому роботу, це був би злочин. Роботу? Хтось пропонує роботу каскадера? Сержіо Кампанес, Фешнер і я. Це я дзвонив вам уранці. Я директор виробництва. То це ви дзвонили? Так. Так би одразу і сказали. Я у чудовій формі. Що вам показати? Стрибок уперед. Стрибок назад. Я здоровий як дуб, дивіться. Хопла! Хоп-хопла! Хопла! Пригадуєте? Гляньте, який красень. Вибачте, будь ласка. Так набагато краще. Довоєнне виробництво зламати неможливо. Профілактика кожні 100 років і працює далі. Прекрасно. Завтра чекаю вас на студії. Ми згодні на всі умови. Водій, порукар, масажистка і спиртні напої. Я сказав усе. А ви що тут робите? Чекаю продовження спектаклю. А ви хто?
Лікар-інспектор соціального забезпечення. Підіть, ми вже на вас надивилися. Не роби дурниць, ви ускладнюєте свою ситуацію, сам знаю. Він знову в формі. Чому ви не заарештували того божевільного? Ваші документи. Привіт, Камію. Пастіс? Ні, віші з полуницею. Старий сказав, ти знову на коні. А ти боявся? Але не через гроші. Знаю. Алло, Джейн? Це я. Майк. Нам треба зустрітися, бо я... Погані новини. У жінок немає чуття невеликих людей. Вона мала б заарканити мене сьогодні, бо завтра вже буде пізно. Налий 50 грамів. Як добре повернутися додому. Привіт, Майк. Привіт, Полет. Про контракт говоритиму я. Я попросив місяць і хочу його отримати, бодай раз у житті. Зачекайте хвилинку. Бруно, любий Бруно, я хотів показати тобі твого дублера, але якщо я не вчасно... Зовсім ні, я працюю 24 години на добу. Ти зразок для інших. Подивися. Нічого не бачу. Дайте світло. Котрий з них? Він. І що це таке? Бруно, любий, це Майк Гоше, каскадер, той самий ас. Отримав спеціальну міжнародну відзнаку. Але він старий. Не хвилюйся, Бруно, ми його підрихтуємо. Підрихтуєте? Тут лише на пластику піде кілька місяців. Попереджаю, Бруно, у тебе буде шок. Люблю сюрпризи. Сідай. Попався? Ти подумав, що тут дзеркало? Це той, що я бачив? Браво, гарна робота. Він мені подобається. Який милий. Шпигун, улюбленець жінок. Поклич каскадерів. Працюй ногами, працюй ногами. Майк, Сержіо кличе, іду. Майк, це сидіння катапульта. Натискаєш на кнопку номер один по команді. Катапульта, бах, каскадерка летить у пісок, здіймається курява. Зрозумів? Так. Соланж, каскадерка. Це Майк, твій партнер, здається, ви вже знайомі. Так. Думаєте, я буду зніматися з ним? Звичайно. Ні за що. Він небезпечний для суспільства. Я через нього 10 разів лежала в лікарні. 3. Діти, кожна хвилина коштує купу грошей. Сваритися будете пізніше. Пізніше буде пізно. Я хочу доплату за ризик. Скільки? 1000 франків. 500. Добре. Перевдягайтеся. Дивись обережно. Ти ж мене знаєш. Еш. Мотор. Давай, Майк. Натискай. Тисни. Зараз. Ні, натисни. Пізно. Чорт.
Чорт, знову він за своє. От дурень. Вона впала у воду. Чого вирячились? Витягніть мене. Браво, Майк. Браво, Майк? Це ж ти його хотів, я сказав, браво, Майк, тепер начувайся. Більше я з ним не працюю. Дивіться, мокро як хлющ. Хай тобі грець, Майк, вона мала впасти на сітку, а не у воду. Ти навмисно це зробив? Вона не здара. Ти сам не здара. Я так розумію, нас звільнили. Тепер у нас немає каскадерки. Що будемо робити? Вибачте, а кого вона мала дублювати? Мене. І ви взяли ту шкапу? Мерзотник. Я знаю лише одну людину, яка могла б дублювати мадмуазель. І хто це? Джейн Гарднер. Знаю, я хотів її запросити, але вона кинула роботу. Покалічилася? Коли Джейн Гарднер чує мій голос, її тиск підіймається на 3 позначки. Вона зробить те, що я їй скажу, де скажу і коли скажу. От і добре, тоді чекаємо. Добре, тільки не підведи. До завтра. І глядіть, не запізнюйтесь. Джейн. Джейн. І що? Я ж сказала, її немає. Їй це набридло. Ти дістав її повідомленнями, букетами і дзвінками. А мені на це начхати. Тоді що ти тут робиш? Її примхи мене не обходять. Я прийшов витягнути її з сірої посередності. Ти? Так. Якщо захочу, я можу дати їй заробити 20 тисяч на день. І на скільки днів? 3, може 4. А що потім? Лише ти знаєш, де вона. Якщо я тобі скажу, вона на мене кричатиме. Не скажу, ще більше кричатиме. Добре, сьогодні вона буде в Пондуаз, в замку Сантрі. Мсьє граф улаштовує там велику сімейну вечерю на 100 гостей. Вона знайшла підробіток? Так, підробіток. Мсьє, замовлення привозять у двір. Я до мадмуазель Джейн Гарднер. Вона серед запрошених? Ні, певно, працює в гардеробі. Спитайте, це ж ваша робота. Їдьте звідси, не заважайте. Їдьте. Та що ж це за тварина така? Ще й липне. Все, досить. Відчепися. Тихо. Не рухайся. Так і лежи.
Мсьє граф, вечерю подано. Дякую. Дорогі друзі, прошу до столу. Що сталося? Вирішили поїсти? Покваптеся. Ідіть. Геть звідси. Джейн, це я. Добрий вечір. Це я, Майк. Що ти тут забула? Можу спитати тебе те ж саме. Є серйозна розмова. Ставки великі. Це у твоїх інтересах. Наші інтереси не завжди збігаються. У мене вже повна тарілка. Скоро їстимеш самих куріпок. Мені пощастило. Коли розкажу, ти на радощах підстрибнеш до стелі. Вона тут надто висока. Припини, на нас дивляться. Майк, я придумала. Дай мені хвилинку, я спущуся на другий поверх. Іди в залу мисливських трофеїв. До ваших послуг, міледі. Біжу на кухню, вона хоче ще. Джейн, я познайомлю вас з кузенами з Ландес. Вони краще за всіх готують гусячу печінку. Я не люблю печінку, але обожнюю трюфелі. Ви не знали, мені сказали, що вони ростуть під землею, але я знаходжу їх лише у гусячій печінці. Що ви тут робите? Працюю. Мішель Гоше на прізвисько Тхір, інспектор служби захисту тварин. Залиште нас, будь ласка. Так, мадмозель. Ти хоч розумієш, що твоя присутність тут у такому вигляді... Не подобається костюм? А твоя сукня прекрасна. І ти аж світися, може ми... Припини. Кажи, чому ти тут і забирайся. Якщо зможу, допоможу. Ой, як смішно. Ти допоможеш мені. А як? Проведеш збір коштів? Доброчинну акцію? Ні, Джейн. Я прийшов запропонувати тобі шанс усього життя. Знову працювати зі мною. З тобою? Ні-ні. Спогади ще дуже свіжі. У мене теж. Сен-Жан-де-Люз, Сан-Тропе, Монте-Карло, Канн, Сенар. А я пам'ятаю вибиті диски, поламані руки, вивихи і травми черепа. Не драматизуй. Федерація французького кіно простелила перед нами червоний килим. Знаєш, що вони пропонують? Назви цифру. Навмання. Дякую, мене це не цікавить. 20 тисяч франків на день. Кажу ж, мене це не цікавить. 20 тисяч, шезлонг, спиртні напої. А що ж тоді тебе цікавить? Якщо все вдасться, наступним кроком буде Америка. А якщо не вдасться, мені залишиться смішити людей у супермаркетах. Джейн, мої кузени чекають. Пора виголосити тост. Вже йду. Поїдеш в Америку без мене.
Шановні друзі, я не люблю хвалитися. За 20 років, проведених в Африці, я зібрав найкращих представників фауни, але в Парижі мене полонила, точніше, причарувала прекрасна газель. Пропоную підняти келихи за нашу гостю, яка незабаром стане вашою господиною. За майбутню графиню де Сен-Прі. Вибачте. Вже втекла. Оце так. Коли весілля, дату призначили? Це оголошення недоречне і перечасне. Тільки не ображайся, я все поясню. Не треба, і так все ясно. Ти виходиш за замок. Призначити дату, дай знати, я можу грати на гармонії чи нести фату. Я піду з гідністю, без скандалу. Це він. Тримайте його. Що відбувається? Майк, сюди. Припини, це я винна. Коли доля проти тебе? Мовчи, завтра я буду на роботі, обіцяю. Дякую. Це не заради тебе і не заради грошей, а щоб врятувати замок 18 століття від знищення. Давай сюди. Я принесу подушку. Свою теж принеси. Добраніч. Пізніше не міг приїхати. Він досі тут? Так, це дивно. Я вже думав, що не побачуся з тобою. Я прийшов попрощатися з Майком. Повертаюся додому. У мене там винний погляд. Так? Гіацинт на пенсії. Їде до Корези. Мені так шкода. Я згадуватиму про вас вечорами. Мені вас бракуватиме. Будемо листуватися. Зустрінемося на Різдво або на Пасху. Ввечері у Камія. Добре. Зими в Корезі дуже суворі. Гарні, але суворі. Чому ви завжди хочете виставити мене дурепою? Люба моя, прошу, визнаю, я в це не вірив. Пообіцяв, зробив. Крапка. Що це ти пообіцяв? Нічого. Неймовірно. Певно, ви щось знаєте. Це все мій шарм. Я навіть з ними не розмовляю, я дивлюся на них. А як ви дивитесь? Отак. Дотепно. О, ля-ля. Це ви, Джейн Гарднер? Так. Беліссіма. Белла. Мравійоза. Які губи, які очі. Встаньте. Сама досконалість. Що він каже? Що все піде в діло. Треба бути дурним, щоб запропонувати такій красуні дублювати якусь там зірку. Він що, складає інвентар? Він жартує. Чому ви дивитесь на годинника? Бо час іде. Гаразд. Якщо мсьє Гоше готовий, я теж. Всі по місцях? Майк, будь обережний, поруч з тобою дуже гарна дама. Белісіма. Прошу тебе обережно. Кнопка номер один. Готові, Дженні? Звичайно. Давай, Майк. Тисни. Тримайся. Пряме влучання. Правда, прекрасно. Ви незрівнянна, неперевершена. З першої спроби і просто в яблучко. Я от-от отримую свідоцтво про розлучення з Італії. Може, повечеряємо якось? Звичайно. Чудово.
Знаєте, Дженні, я тут сам один, нещасний італієць, що заблукав у великому місті. У вас усе готове? І костюми? Дуже добре. Оскільки мсьє Гоше люб'язно чекає, попросіть мсьє Феррарі зробити нам ласку і прийти. Швидко. Джейн, красуня, белісіма. Як справи? Сідайте біля мене. Принесіть нам чаю. Не треба. Це дрібниці. Бруно, як ти? Іди сюди, я поясню тобі сцену. Це чудова сцена. Бруно, ми знімаємо каскадерський трюк. Ти ховайся там, за парапетом, а там, на горі, китайці підстрелять Майка, і він упаде сюди. Майк упаде? Йому буде боляче? Може, візьмемо когось іншого? Бруно, він твій дублер. Чи ти хочеш, щоб я знайшов дублера для дублера? Звісно, ні. От-от. Тоді ти встаєш і кажеш репліку. Все на одному плані. Глядач нічого не помітить. Самураї, надіньте маски. Чудово. Готовий, Майк? Всі по місцях? Мотор? Для всіх команда «Мотор». Почали! Джеймс, його вбили. Ні, бо я ще не викурив останньої цигарки. Стоп! Браво, Бруно! Бравіссімо! Прекрасно! А я? Майк, ти якийсь в'ялий. Фінал був так собі, правда? Я теж так думаю. Можна повторити? Звичайно. Підіймайся швидше. Чай несуть чи ні? Ти готовий? Увага, Майк. Увага. Мотор. Мотор. Давай, Майк. Джеймс, його вбили. Ні. Як там далі? Стоп. Нічого, Бруно. Вибачте, з голови вилетіло. Нічого, любий, навіть на сонці є плями. Дрібниці. Давайте ще раз. Майк, нагору. Швидше. Вибач. Ти знаєш, я... Не хвилюйся. Нагорі готові? Увага. Прошу мотор. Цукру? Так. Прошу. Тепер увага. Мотор. Давай, Майк. Джеймс, його вбили. Ні, бо я ще не запалив останню. Стоп. Бруно, ти не дочекався Майка. Але ти не винен. Це він надто повільно падає. Вибач, я не хотів. Він спускався якось мляво. Треба переробити. Не подумайте, що я критикую, але мені здається, що мсьє Гоше сьогодні не в формі. Мсьє Гоше, будь ласка, активніше. Готові? Через мотор. Мотор. Джеймс, його вбили. Ні. Стоп. Хто відповідає за реквізит? Запальничка? Запальничка? Знайдіть нормальну запальничку. Вона ж працювала. Коли? Треба, щоб працювала зараз. Це заспокоїлись. Вибач. Я хочу вибачитися. Вечеря при свічках? Здається, я буду не в змозі. Шкода. Перестаньте гаяти час. Готовий? Почали. Джеймс, його вбили. Сержіо, ти не сказав мотор. Вибач, Бруно. Навіть на сонці є плями. Вибач. Майк, давай ще раз. Підіймайся. Сій по місцях. Майк, не сперечайся. Швидше не дивись на мене. Майк, до роботи. Підіймайся. Гоше, веселіше, веселіше. Ти всіх затримуєш. У нас ще багато роботи.
Кожна хвилина дорога. Поквапся. Чи вже уявив себе зіркою? Здається, ця підходить. Вгамуйся, ти не Тарзан. Не треба повторювати, перша і друга спроби вдалі. Думаєш? А репліка Бруно? Візьмемо другу. Все одно він фальшивить. Твоя правда. На цьому і зупинимось. Переходимо на інший майданчик. Бруно, знімай грим. Порушіться! Джейн, ви б не погодились повечеряти зі мною? Можливо. Справді? Вибачте, я на хвилинку. Тоді до вечора. Майк? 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 Tu vas bien? Все нормально? Qu'est-ce que tu fais? Що ти робиш? Я не викурив своєї останньої цигарки. Тобі боляче? Так, трохи. І всюди. Чекай. Тепер краще? Ти справді виходиш заміж? Не знаю. Можливо. Шлюбу треба уникати тільки з тобою. Тільки не роби мене винним. Ти перший заговорив про весілля. Я про інше. Хочеш мою думку про графа? Він дуже породистий, тому у ваших дітей буде додаткова голова. Що це означає? Що у них буде по дві голови. Дві страшні пики. Дві пики? Так, страшні, як у батьків. Дві пики. Майк! Любий. Коханий, пробач мені. Негіднику, ти знову мене обдурив. Джейн! Більше не розраховуй на мене. Джейн, Люба! Бачиш, я не ображаюся. Запрошую тебе на вечерю до Лулу. Переказуємо вітання. Бо я не зможу поїхати. Вечерю, Сержіо. Не в Лулу. А в Лідо. Забирайся. У Лідо? І шампанського. Море шампанського. Люба, я щасливий у вашому товаристві. Я загубився в цьому Парижі. Бідний, самотній італієць. Але сьогодні довкола вас багато людей. А вечори? Якби ви знали, які довгі ці самотні вечори. Не кажучи вже про ночі. Так, ночі теж. А вранці снідаєш на самоті? Ви вгадали. Вчора, коли я вас побачив, я б ніколи не насмілився сподіватися. Я бідний, нещасний італієць. Коли принесуть шампанське? Ви не сказали, що чекаєте Бруно? Гуляємо, нікому не сказавши, розпусничаємо без друзів. Добрий вечір, Бруно. Добрий вечір, богине. То як, недомірку, можна до вас? Я завжди тобі радий, знаю. Бруно, припини, мені боляче. Вибач, я не хотів. Ви справжній Геркулес. У вас талевін'язи.
І неймовірний погляд. Сталевий погляд оксамитових очей. Своїм тілом я володію бездоганно. Я теж. Якщо я тут зайвий, ти що, старий? Не кажіть так, Сержо. Що це таке? Здається, це подарунок на день народження. Чий день народження? Яка приємна несподіванка, я не чекала цього. Ви дуже люб'язні. Поцілуємося, як подружки. А тепер серйозно. Я загадаю бажання. Допоможете? Цього тільки бракувало. Це такий жарт? Де туалет? Вибачте. Де тут туалет? Де у вас телефон? Вибачте. Алло, Бруно? Хто питає? Майк. Де ти? У Лідо. Чекаю на тебе. Ти знаєш, котра година? Вдягнеш костюм для зйомок, 5-й номер з рожевою сорочкою. Ти мені в ньому дуже подобаєшся, тільки поквапся. Філімоне, костюм фісташкового кольору і рожеву сорочку. Ви знали про мій день народження? Інтуїція. Розкажіть про себе, про ваше життя. Я самотня жінка. Закохана? Була колись. Ви не повірите, якщо я скажу у кого? У Майка. Розумію. Шкода, він виявився примітивним. Ні-ні, під грубою зовнішністю ховається тонка натура. Певно, ми говоримо про різних людей. А якщо я вас викраду, прекрасна амазонко? Машина чекає. Прекрасно. Їдемо. Додому. Швидше. Дякую за костюм. Зганьбив мене перед людьми. Серджо Кампанезе, режисер. Дякую, Бруно. І ще. Чого це тебе зацікавили жінки? Що ти будеш з ними робити? Відчепися. Дуже вишукано. У вас чудовий смак. Досконалий. Певно, ваша спальня просто казкова. Де вона? Хто? Спальня. Ти забув, де твоя... Ви покажете мені свою спальню і диван з тисячі однієї ночі? Не покажеш, де розіб'ю голову. Це
Стримана розкіш. Мсьє, ще щось треба? Мсьє вже все має, забирайся. Це справді казково. Бруно, люби, у вас не знайдеться краплі шампанського? Шампанського? Так. Де шампанське? Шампанське? Там, де завжди. Шампанське. Вам дуже хочеться шампанського? Може, для вас це складно? В жодному разі. Отже, шампанське. Що таке? Тільки не кажіть, що це все ваше. Моє. Вранці ходжу у цьому по магазинах. Одяг легкий. Дуже практичний. І незвичний. Можна приміряти? Скільки завгодно. Шампанське? Я знайшов шампанське. Секунди, я ваша. Вас викинули у вікно? Любови моя, поквапся. Я тут? Ти вирішив звести мене з розуму? Спокійно, Бруно. Не підходь. Спокійно. Не рухайся, Бруно. Булонський ліс? На Монмартр. До Мішу? Ні, до мене. Ні, жорстокий. Ти мене не обманеш. Розслабся. Досить вже. Я давно здогадалася. Зніми перуки і припини цей цирк. Марселю, Філімоне, рятуйте, не покидайте мене. Припини, будь ласка, це вже занадто. Не чіпайте мене. Це вже не смішно. Ви нас кликали? Заберіть від мене цю істоту. Ой, боляче. Бруно? Так. Вибачте. Ви на Монмартр? А ви звідки знаєте? Здогадався. Мадам і мсьє, зірка нашого фільму, яку ми всі так любимо, славетний Бруно Феррарі, виконає унікальний каскадерський трюк. Він спуститься з вертольота по мотузяній драбині, напалаючи літак, за штурвалом якого наша друга зірка, яку ми всі любимо, Прісціла Гомез. Мсьє Феррарі, чому ви не звертаєтеся до дублерів? Це правда, що ви боїтеся висоти? Який ваш улюблений трюк? Паркуйся тут. Зайдеш через запасний вхід. Чому? Щоб журналісти не бачили.
Шановні, мсьє Феррарі має зосередитись. Ми станемо свідками хвилин, що увійдуть в історію. Пройдіть за мною, я покажу вам літак. Як справи? Краще не буває. Як там твій макаронник? Пригощав тебе піцею? Знаєш, ти дуже поганий актор. Чому ти так кажеш? Я одразу здогадалася, що то ти. А оце ж його не зрозумів. Бо він тебе не знає, а я з тобою жила. Але раз чи два я навіть засумнівалася. Коли ми танцювали? Ні, танцюєш ти так само погано. Ти здивував мене у ліжку. Я у ліжку? Почекай, я згадаю. У нас ще не було такої неймовірної ночі. Ти справжній чемпіон. Я тебе не впізнаю. А яка багата уява. Я зрозумів. Вийдіть усі. Вийти? Робіть, що він каже. Тоді буває, любий. Ти знаєш, що я дуже на тебе образився. Вдає себе педика, а сам нічим не гребує. А я тебе... Ні, тільки не це. Досить, Майк. Це я винна. Що вона вам розповіла? Що ви провели ніч разом? Я? З оцим? Не чіпайте мене. Ні, досить, припиніть. Я вже нічого не розумію. Бачиш? Що ви робите? Не вдягнені, не причесані. Зйомки за 10 хвилин. Одягайтеся швидко. Мені вже набридли ваші сварки через бабу. Я все про вас знаю. Займаєтесь акробатикою? Я в захваті. Удвох ми не сумуватимемо. Вдвох? Так, весілля після обіду. Пострибайте, і я вас заберу. Але я не сказала так. Ніхто не встоїть переді мною, ні звірі, ні жінки. Ось ваша сукня. Що скажете? Діаманти? 10 000. Ви будете сяяти. Прикладіть до себе. Церемонія буде прекрасна. Яка краса. Я майже богиня. А це що таке? Що це таке? Ні-ні-ні, не переймайтеся, у замку є інша. Ксав'є, ходімо. До зустрічі. Бувайте. Тепер назавжди разом. Твоя зірка знову наклала в штани. Тулипельку, дурню, люди довкола. Давай, Майк, бо внизу вже паніка. Браво, Бруно! Браво, Бруно! Браво!
Асистенти, мікрофон. Дякую. Мотор. Давай, Майк. Бруно, дурню. Давай, Бруно, дурню. Феррарі, йолопе. Бруно, Феррарі. Бруно, Феррарі. Що він робить? Божевільний. Давай, Бруно! Молодець, Бруно! Вмикайте музику. Давай, Бруно, тепер міняйтеся. Бінокль. Тримайся. Майк! Обережно, Майк. У сценарії цього немає. Італійська імпровізація за французькі гроші. Браво! Бачу, ти не забула наш старий номер. Але тоді з парашутом стрибав ти. Тоді ти мені вірила? А тепер ні. У нас повно часу. Ми не поспішаємо. Твій майбутній чоловік зачекає. Ні, припини. Вчора ввечері ти не казала ні. Якби той Болдур не приперся... А сьогодні ні. А я кажу так. Цього в сценарії теж немає. Цього немає. Ні. Моя гус. Вони побачать, що то не Бруно Феррарі. Пусти. Негіднику. Я його знаю. Це каскадер Мішель Гоше. Нас надурили. Твоя була ідея, розумнику. І знову все закінчилось катастрофою. Ти радше вийдеш за старигання у пантоплях? Може, не слід було, але я вийду за нього. Я тобі не дозволю. Дай мені спокій. Відчепись. Ха-ха.
Джейн! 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 Ви вже не хвилюєтесь? Бачите, все гаразд. Це мене і лякає. Вона така смішна. Обожнюю. Красуня, ти дуже гарна. Мені треба до Джейн, вона заміж виходить. Пусти мене. Подружжя разом дбає про моральне і матеріальне благополуччя сім'ї, виховує дітей і готує їх до майбутнього. Дружина має право працювати без згоди свого чоловіка. Її особисті речі залишаються її власністю. Мсьє граф де Сен-Прі, чи згодні ви взяти за дружину мадмозель Джейн Гарднер? Так. Мадмозель Джейн Гарднер, чи згодні ви взяти за чоловіка мсьє графа де Сен-Прі? Мадмозель Джейн Гарднер, чи згодні ви взяти за чоловіка мсьє графа де Сен-Прі? Ні. Це звірі з зоопарку, не бійтеся. Геть звідси, геть! Мсьємер, не йдіть, будь ласка. До мерії 18-го округу. Українською мовою фільм озвучено студією 1+1. Переклад Надії Бойван. Літературний редактор Ганна Ведмідь. Звукорежисер Олена Мойжес. Режисер Володимир Коваленко. Текст читали актори Наталя Поліщук та Олександр Завальський.